Розпочали актори виставу з подій 1939 року. Есесівець обнімається з НКВД-стом, вони розмовляють, а потім починають ділити Польщу. Пересувають кордони, сваряться та все ж доходять згоди. У другому епізоді актори, серед яких і депутати місцевих рад від ВО «Свобода», показали вже 1941 рік. НКВД-сти штовхають вперед на смерть червоноармійців, самі ж ховаються за їх спинами. Прості вояки помирають, а боягузів, як називають НКВД-стів актори, нагороджують після війни орденами. Цей свято, 9 травня, не є вже таке, таким святом, а це є в першу чергу жалоба за тими, які загинули в тій війні, всіх національностей. Це мільйони. Організувати таке дійство вирішили депутати-свободівці разом з акторами театру «Повстанець». Народний депутат Ірина Сех каже, таким чином намагатиметься донести до людей правду, якою ж була війна насправді. Ті сотні тисяч українців, які загинули, вони повинні в цей день вшановуватися, як це і робиться в інших країнах світу. І, зокрема, резолюції Організації Об'єднаних Націй і про це також свідчать, про що відбуваються дні жалоби і дні вшанування. Те, що відбувається, наприклад, сьогодні, ті подання прокуратури про скасування ухвал місцевих рад, це ж не відбувається просто так, це відбувається за вказівки влади. Звичайно, що будемо піднімати. За словами депутатки, хоч і більшості вони не мають у Раді, проте все ж питання, що робити 9 травня, святкувати чи вшановувати, не лишатимуть осторонь.